В США заблокувало 500 000 комп'ютерів, які, за даними американської розвідки, російські хакери заразили для кібератаки в Україні. Техніка з вірусом розташована в 54 країнах світу. Співробітники американських спецслужб намагалися припинити діяльність програми, до якої, згідно розслідувань, має стосунок хакерська група Fancy Bear. За даними американських спеціалістів з кіберрозвідки, вона пов'язана з російськими спецслужбами. Саме Fancy Bear ФБР підозрює у зламі серверів Національного комітету Демократичної партії під час президентської кампанії у США.